Продовжимо випуск. Три нових вагових комплекси, аналогів яким немає в Україні, з'явилися на Тернопільщині. З їх допомогою виявлятимуть порушення правил користування автошляхами. Адже цьогоріч Тернопільська область особливо активно здійснює ремонт доріг, тому актуальним є питання їх подальшого збереження. Новітні технології є дороговартісними, але більш надійними. Прослужити вони можуть до 10 років. У той же час загальний обсяг збитків, що завдають недобросовісні перевізники в Україні, щорічно сягає 2,5 мільярда гривень. Три нових вагових комплекси, аналогів яким немає в Україні, з'явилися на Тернопільщині. З їх допомогою виявлятимуть порушення правил користування автошляхами. Адже цьогоріч Тернопільська область особливо активно здійснює ремонт доріг, тому актуальним є питання їх подальшого збереження. Новітні технології є дороговартісними, але більш надійними. Прослужити вони можуть до 10 років. У той же час загальний обсяг збитків, що завдають недобросовісні перевізники в Україні, щорічно сягає 2,5-3 мільярдів гривень. Всі державні дороги відремонтовані ямковим ремонтом. Суцільний ремонт зроблено на 28 кілометрах доріг. Продовжуються роботи зараз на місцевих дорогах. Також, ви бачите, пішов великотонажний транспорт, утворилися колії, знімаємо колії. Вже то причина, що колія утворили, виставили відповідний габаритний контроль. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, якщо вага транспортного засобу перевищує 40 тонн, рухатися дорогою державного значення така вантажівка не може. Дорогами місцевого значення заборонено рух, якщо фактична маса автівки понад 24 тонни. За порушення правил користування автошляхами встановлюються штрафи. Щоправда, сплачують їх не досить сумлінно. Водночас в літню пору діє додатковий тепловий режим. На Тернопільщині, відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації, якщо температура повітря є вищою 28 градусів по Цельсію з 10 до 22, транспортним засобом, вага яких перевищує 24 тонни, рухатися територією області, в тому числі і дорогами державного значення, заборонено. Для того, щоб перечекати спеку, на Тернопільщині визначено 32 майданчики для відстою транспорту. Усі перевізники та сільгоспвиробники, які використовують важковаговий та габаритний транспорт, повинні погоджувати маршрут та отримувати дозвіл. Також в області працюють над тим, щоб обмежити рух вантажівок через населені пункти. Сплата має бути проведена в місячний термін. Якщо перевізник добровільно не зробив плату, ми оформляємо документи, передаємо їх на прокуратуру або в суд. Габаритний контроль здійснюється трьома організаціями. Це Укртрансбезпекою, Облавтодором і превентивною службою, тобто представником Міністерства внутрішніх справ. За перші дві години роботи нового вагового комплексу на відстій направили понад 20 автівок. Перевізники, у свою чергу, по-різному реагують на посилення контролю. Ці правила потрібні, але для всіх, не вибірково. Одним людям – да, а другим – ні. Перегруз із-за того, як вони важать, я не згідний зовсім. Тепловий режим ззаді. Справді через це зупинилися? Ну, правильно, як же ж. Я виїхав і ждемо. Зачем, що дороги розрушалися? На кінець червня в Тернопільській області перевірено 324 транспортні засоби. Сума нарахованої плати за проїзд становить понад 5,5 тисяч євро. Сума нарахованих штрафних санкцій за статтею 60 Закону України про автомобільний транспорт становить 10 200 гривень.